Якби у мене був такий класний керівник чи викладач малювання, як Вадим Ярошенко, я думаю, що так от, як два пальці, розумієш, клацнути і все, і потім би аж до 11 класу, думаю, мучилась. Але потім дівчатка виростають і люблять от таких от хлопців, розумієте? Брутальних, сильних. Ну, не знаю, наскільки брутальних, а сильних і відважних однозначно. Ми розігруємо вже зараз ще 2 квиточки на бій Заура Байсангурова і Лукаша Конечний. 205 44 88. Телефонуйте. Питання просте, стосується вчителювання. І ми кажемо вам «Гутен Морген». Гутен Морген. Доброе утро. Як вас звати? Сергей. Сергію, боксом займаєтесь чи просто хочете подивитись, як то воно має бути? Да нет, просто хочу посмотреть, как оно должно быть. А ви взагалі прихильник боксу? За кого боліваєте? Ну, конечно, ну за Кричка, это вообще. Ну, а за кого ж ще? Оголосіть нам, будь ласка, питання, Ігор. Отже, Сергій, скажіть, будь ласка, вчитель якого предмету має справу з чашкою Петрі, колбою та ретортою? Отже, варіанти відповідей. Варіант 1 – вчитель фізкультури, варіант 2 – вчитель математики і варіант 3 – вчитель хімії. Блин. Ну, учитель физкультуры, школы, конечно, вряд ли. Ну, скорее всего, 100%. что учитель химии, наверное, да? І це правильна відповідь, Сергій! Ви отримаєте 2 квитки на справжнє боксерське шоу, яке відбудеться вже цієї суботи. Нагадую, що це буде завтра у Палаці спорту. Бій за титул чемпіона світу між Зауром Байсангуровим та Лукашем Конечним. Вболівай за наших. І приємного вам перегляду. А власне, я хочу подарувати вам щось більш ніжне, більш романтичне, про море, про, коротше, кліп.